Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді годинник Casio. Ось такий ось годинничок. Був придбаний мною, але був придбаний через інтернет. Але одна появилась проблемка при купівлі даного лотого. Я не врахував, що на руку він мені не налізе. Тому змушений виставити його по новій на аукціон Віоліті. На аукціон Віоліті. Так, що у нас по даному годинничку там? Отак видно. Годинник у нас FIFA. Деякі кнопки функціонують, деякі ні. А може не всі функціонують. Я ще не розбирався. Мають підсвітку. Може так буде видно, може ні. Так, зараз вам покажу. Рукою прикрию. На підсвітку. О, підсвітка сработує. О. Такий годинничок Casio має дві коцки. Ну, царапини на склі, дві коцки такі ось великі. Так, приурочені вони ювілейні футбольним подіям. FIFA, на годиннику у нас надпис. Так, це я тут правильно не зняти, щоб вам було видно. Такий ось у нас фінал FIFA World Germany 2006 року. Ось. На цій стороні у нас є. Так, що там у нас? Casio, так, підписи, годинник у нас носився, на браслеті є нітки. Ось. Ну, чудовий годинничок, але шкода. Шкода. То розмір мені не підійшов. В принципі, все на циферблаті світиться, все спрацьовує. От, хто там придбає даний годинничок, в ньому розбереться на закрутичках. Все працює. Браслет непоганому, чудовому стані. Ось. Ну, на цьому наше відео будемо завершувати. Хто не підписався, підписуйтесь, будуть ще цікаві речі. Всім до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.